Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії політичний експерт Максим Маньковський. Вітаю вас. Добрий вечір. Та експерт з міжнародних питань Юлія Смоловська. Вітаю вас. Добрий вечір. Сьогодні проговоримо про таке. Вибухи на Харківщині. Двоє саперів загинуло, четверо поранено. Немає повноважень говорити від імені президента. У Зеленського прокоментували заяву Коломойського. Кремль висунув нові умови для зустрічі нормандської четвірки. Вибухи на Харківщині. Двоє саперів загинули, четверо військових поранено на технічній території центрального артилерійської бази у Балаклеї під час утилізації залишків боєприпасів пролунав вибух. У Генштабі ЗСУ кажуть, троє поранених у важкому стані, один середньої важкості. У них чисельні переломи та опіки. Місцевим мешканцям нічого не загрожує. Сховище боєприпасів у безпеці. Деталі телефоном нам повідомив керівник управління зі зв'язків з громадськістю Генштабу ЗСУ Богдан Сенник. За інформацією, яку ми отримали від чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами, в 14.28 пролунали близько 20 вибухів, про це повідомлялося по лінії ДСНС. На території центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасів здійснювалися заходи утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів, які не можна транспортувати, тобто ті, які не підлягають транспортуванню. Вони здійснювалися знищення залишків боєприпасів та їхніх елементів в спеціально обладнаному для цього місці у котловані, де і пролунало близько 10 вибухів. Для забезпечення безпеки проведення даної утилізації був задіяний черговий пожежний підрозділ військової частини. Ми повідомляли і пожежний танк, і пожежний автомобіль. На даний час на технічній території проводяться заходи впорядкування місця проведення робіт утилізації залишків боєприпасів. Місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури нічого не загрожує, сховище боєприпасів у безпеці. На жаль, на превеликий жаль, ми повідомляли цю інформацію за уточнення інформації. Окрім чотирьох поранених військовослужбовців, які отримали поранення, двоє військовослужбовців отримали поранення несумісні життя. Один з них під час транспортування до медичного закладу. Командування Збройних сил висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів, саперів, професійних військових. З тих чотирьох поранених військовослужбовців, трьох з них доправлено до Харкова для надання невідкладної кваліфікованої медичної допомоги. Стан одного з них важкий, двох інших середньої важкості. Їм вживаються всі заходи для стабілізації і покращення стану їхнього здоров'я медиками. Також хочу зазначити, що з 15-13 жодних нових вибухів на технічній території не зафіксовано. Місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури, котрі раз ми зазначаємо, нічого не загрожує, сховища боєприпасів у безпеці. Спікер парламенту Дмитро Разумков закликав нардепів провести термінове засідання оборонного комітету Верховної Ради через вибухи на арсеналах у Балаклеї. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. І щодо цієї теми, пані Юлія, як таке могло трапитися? Хоча в нас дуже часто вибухають склади, і, ну, напевно, там за ці роки вже можна було б якимось чином привести до ладу цей напрямок. Ну, ви абсолютно праві. Дійсно, це не перший випадок. І головне для мене зараз дочекатися висновків комісії, яка буде розслідувати цей інцидент, щоб вони не завершили тим, що було дуже популярно під час президентства Порошенка, що це диверсія і агенти Російської Федерації працювали. Тому що, в принципі, недбалість у наших військових збройних силах України, вона відома, і
Передусім такі випадки траплялися, на жаль, якраз через неналежний технічний стан. Тому дійсно хочеться подивитися, яка буде динаміка розвитку. Тобто ви думаєте, цього разу руку Путіна вже буде важко залучити до цієї справи і треба буде вигадувати щось інше? Я не думаю, що буде важко. Якщо ти хочеш перекласти відповідальність на якусь третю сторону, то це завжди є спокуса це робити. І я не виключаю, що такі версії будуть лунати. Просто, в принципі, якщо їх розглядати за теорією ймовірності, що трапляється частіше, чи це недбалість технічна, чи це диверсійні якісь дії, то на сьогоднішній день я б сказала, що це відсоток однаковий. Угу. Дякую, пане Максиме. Як з вашої точки зору таке могло статися? Може це якимось чином порушення регламенту? В таких місцях повинен бути чіткий регламент, що робити з там, боєприпасами, як їх там перевозити. Тобто, ну, я думаю, що ну, треба ну, дуже сильно порушити ці регламенти, щоб така ситуація, в принципі, могла статися, як ви вважаєте? Ні, ну, дійсно, це кричуща ситуація. Загинуло дві людини, три людини в тяжкому стані, в реанімації знаходяться, наскільки я розумію, із повідомлень представників Міністерства оборони. Звісно, треба розслідувати цю ситуацію. Єдине, в мене дуже було велике запитання і багато запитань до комітету з питань оборони Верховної Ради. Я, наприклад, ви сказали, що пан Разумко звернувся до них провести термінове засідання. Я чув якраз, коли було включення від пана Архамія в кулуарах Верховної Ради, голови фракції Верховної Ради «Слуги народу». У нього запитали, що там відбувається в Балаклеї. Він каже, я набирав міністра оборони, все нормально, там якісь планові вибухи. Та я так розумію, що багато депутатів взагалі не розуміє, що там відбувається. Тому я все-таки повністю згоден з колегою. Треба, мабуть, спочатку розслідування, щоб була достовірна інформація, а не гнати в турборежимі. Давайте швидко проведемо і що. І вони створять якусь комісію, щось почнуть розслідувати. Оцього не треба. Нам дійсно треба дізнатися, а що там все-таки було. Якщо там дійсно були якісь планові такі речі, як винищення якихось боєприпасів, дійсно треба розбиратися, хто порушив це правило. Хоча, ну, повірте мені, в армії дуже багато, як і в іншій галузі, тільки там менше небезпеки, наприклад, там, якщо ми говоримо про телебачення, наприклад. Ще я думаю, що у вас там теж, ну, не в вашому каналі, а теж порушуються правила безпеки. Але коли ми говоримо про армію, то дійсно це дуже велика небезпека, і ми бачимо те, що відбулося сьогодні. Давайте дочекаємося висновків, і тоді вже можемо так більш детально це обговорювати. Дякую. І йдемо далі. В Офісі президента прокоментували заяву Ігоря Коломойського щодо впливу США на збройний конфлікт між Україною та Росією. Допис на своїй сторінці Фейсбук опублікувала прес-секретар президента Володимира Зеленського Юлія Мендель. Далі цитую, Ігор Коломойський не є представником влади та команди Володимира Зеленського. Він не має повноважень говорити щось від імені України або Офісу президента. З ним не обговорюються позиції щодо вирішення державних справ. Кінець цитати. Нагадую, Ігор Коломойський в інтерв'ю The New York Times заявив, США змушують воювати Україну проти Росії. Причому Америка на це грошей не дає. За словами олігарха, і в Україні, і в Росії люди хочуть миру та гарно жити. Проте США заважають. Каже, Вашингтон використовує нашу державу в політичній і геополітичній боротьбі з Російською Федерацією. Проте через 5-10 років, цитую, травма війни в українців пройде і кров буде забуто. Пані Юлія, я от на такі заяви Коломойського не розумію, чому його ще досі не внесли на так званий одіозний сайт «Миротворець». Як ви вважаєте, чому так сталося? Чому так сталося, чого досі не внесли? Ну, дуже багатьох людей в цю так звану базу вносили навіть за менше. А тут якось чомусь немає від них якогось зворотнього зв'язку. Чому так сталося? Ну, питання граничить з риторичним питанням. Тому що хоч Офіс президента заявляє, що пан Коломойський не коментує і не представляє позицію команди Зеленського і держави Україна з цих питань, не може коментувати. Однак, поки що команда Зеленського не зробила нічого такого, щоб продемонструвати абсолютну незалежність пана Коломойського і його впливу на тих чи інших людей в команді Зеленського.
І можна по-різному ставитися до його заяв, однак я, як міжнародник, хочу сказати, що на Заході їх сприйняли досить серйозно. І передусім через те, що немає поки що переконливої аргументації чи якихось дій, які б доводили те, що пан Коломойський не впливає на процес. Оскільки попередні його заяви не менш резонансні, які стосувалися в тому числі міркувань пана Коломойського, хто може бути прем'єр-міністром, вони дивним чином потім були втілені в життя. І так чи інакше, в цей момент він буде братися до уваги і саме тому, як би ми не ставилися, які б не лунали заяви з Офісу Президента, наші партнери на Заході будуть сприймати такі заяви пана Коломойського як досить серйозні. Дякую. Пане Максиме, як з вашої точки зору, чому така заява пролунала з боку Офісу Президента? І все ж таки, як з вашої точки зору, чому саме в день, коли проводили в Верховній Раді закон про продаж землі, саме в цей день ця заява Коломойського відбулася. Тобто ні в якийсь інший день, а саме в середу. Тобто не вважаєте ви, що це ж все ж таки змога, таке намагання відволікти від важливої теми продажу української землі? Ну, я, чесно кажучи, казав би, що це таке співпадіння, прикре співпадіння, що це було в середу, якраз коли розглядалось питання землі. Взагалі, ці повідомлення від прес-служби президента, вона останнім часом стають все більш інформативнішими і інформативнішими. Я дуже вдячний пані Мендель, що вона нам пояснила, що, виявляється, Коломойський не може говорити від імені ні президента, ні влади, ні уряду. Ну, ми цього не знали, дійсно. І ми дійсно думали, що це заява президента. Звісно, трохи жарту, якщо серйозно, то Ігор Валерійович останнім часом дуже так хитає з одної сторони в іншу сторону. Я, наприклад, особисто йому дуже вдячний за його позицію в 2014 року, де він дійсно витягнув Дніпропетровську область, і коли поставив такий заслон, щоб Герасим не пішов далі, добровольчі батальйони, він багато вклав туди гроші. Але ми ж повинні розуміти, ну, Ігор Валерійович, він в першу чергу ж бізнесмен, а не політик. Тому якщо навіть він робить це із таких найкращих побуждень, як кажуть, то все одно він десь в глибині душі розуміє, що йому треба з цього і дивіденди якісь мати. І ми розуміємо, що в 2014 році, ну, він не дуже хотів, щоб російський бізнес пішов сюди на територію, його трохи ущемів, підм'яв, чи щось такого було. Хоча я ж не кажу, я не йорничу, я розумію, що державницька позиція все одно в нього була. Те ж саме ситуація зараз відбувається. Ми знаємо, які непрості стосунки з Госдепом, Сполученими Штатами Америки, Ігоря Валерійовича зараз. Ми пам'ятаємо, що він навіть із Швейцарії перебрався в Ізраїль, тому що там його не можна було дістати. І тому для мене нема нічого дивного, що він зараз висловлюється, що Сполучені Штати начебто там давлять на Україну, там грають на руку Росії. Ну, це тут немає ніякої політики, чистий бізнес. Ігор Валерійович дуже добре розуміє, що йому треба зберігати тут вплив в Україні. Він дуже класно все розуміє про ті всі потоки, про ті всі схеми, про ті всі підводні камені, які продовжують грати проти всі ігри, які продовжують відбуватися тут в Україні. Ну, це ж тільки перед виборами можна було заявляти, і виборець, на превеликий жаль, повірив, що прийде нова молода команда, і всі схеми закінчаться, ми будемо жити по-новому, в парламенті у нас все буде по-новому, зараз ми вже бачимо, як у нас все по-новому в парламенті. Те ж саме відбувається і в політиці, і в бізнесі. Ваші колеги-журналісти вже показували, що на Банкову не заросла народна тропа, їздять там і бізнесмени, і представники 95-го кварталу їх туди приводять, на машинах привозять. Тобто все продовжується, тому для мене нічого не дивно. Повірте мені, через рік-два ситуація зміниться, в Сполучених Штатах ситуація нормалізується стосовно Ігоря Валерійовича, він буде те ж саме говорити про Росію. Ну, можемо записати. Дякую. Пані Юлія, пані Мендель заявила, що щодо впливу США на збройний конфлікт між Україною та Росією. Але ми бачимо мінські домовленості там, де українська сторона і сторона непідконтрольних територій. Там не йдеться про якийсь конфлікт з Росією, там йдеться, що і Франція, і Німеччина, і Росія – це гаранти виконання мінських домовленостей. І конфлікту в Україні між Україною зараз та непідконтрольними територіями. Чому така думка пані Мендель, що у нас все ж таки війна з Росією, а
Чому вона суперечить міжнародній позиції України? Чи ця заява для внутрішнього споживання? Дуже насправді є міжнародні документи, яких визнається Росія агресором, і це і резолюції ООН, і, до речі, нещодавно прийнята по Криму, там знов-таки є посилання на це, і резолюції Ради Європи. Але там про війну нічого немає. Йдеться про агресію, військову агресію Російської Федерації на території України. В тому числі... Війна і агресія – це дуже різні поняття. Взагалі, якщо ми будемо зараз входити в юридичну казуїстику, то ми дуже багато відтінків знайдемо, навіть слово «перемовин» чи «переговори». І тут просто потрібно розмежовувати декілька процесів, про які йдеться. Якщо ми говоримо про нормандський формат чи там мінські домовленості, це, скоріше, міжнародний формат, в яких долучена Європа як медіатор до конфлікту між Україною та Російською Федерацією. Тому що конфлікт між двома країнами може бути, навіть якщо він не доводиться до фази там гарячої війни. Є, у нас зараз є конфліктні відносини. Навряд чи хтось буде це заперечувати, оскільки в нас є дуже багато суперечок і по газових питаннях, і по економічних питаннях, безліч. Тобто тут це досить широке поняття. Якщо говорити про геополітичні ігри Сполучених Штатів і Америки, то я тут погоджуюсь з паном... Сполучених Штатів і Росії. То я тут погоджуюсь з паном Коломойським. Абсолютно вірно. На жаль, Україна для Сполучених Штатів – це... досить зручний інструмент послаблення, виснаження, скоріше, Російської Федерації через якраз те, що Російська Федерація втягнута, чи втягнула сама себе в цей конфлікт з Україною. Тобто ви погоджуєтеся з тезою Коломойського, що, умовно, війна Сполучених Штатів з Росією до останнього українця в нас відбувається? Я погоджуюсь з тезою Коломойського, що йдеться про геополітичні ігри Сполучених Штатів і Російської Федерації. Просто не Сполучені Штати цю гру розпочали. Таким чином склалася геополітична ситуація, що тут з моменту Майдану Революції Гідності відігравалося декілька сценаріїв і долучалося декілька векторів впливу зовнішніх сил. І не тільки Росії, і американського, і європейського. Просто те, що ми отримали на виході, це є якраз той бронівський рух, який виник на території України. На жаль, влада українська, яка була на той час, вона не змогла ефективно взяти цю ситуацію під контроль і стала заручником до певної міри цих процесів. І досі ми не отримали, не повернули контроль над цими процесами. А з вашої точки зору, чому саме так сталося? Хто винний в цій ситуації? Адже ми знаємо, що у нас ситуація досить неоднозначна була. І це наші українські політичні еліти в цьому винні? Наші українські політичні еліти винні в тому, що вони намагалися за рахунок своїх близьких стосунків з третіми сторонами, з впливовими гравцями на світовій шаховій дошці, відігравати свої сценарії для отримання своїх політичних дивідендів. Просто хтось зробив ставку на Російську Федерацію, хтось зробив ставку на Сполучені Штати, хтось на Європейський Союз, але на виході ми просто отримали хаос, який країна досі не може врегулювати. Дякую, пане Максиме. Якщо порівняти, наприклад, допомогу, умовно, Сполучених Штатів військову Ізраїлю та Україні, тобто зрозуміло, що Сполученим Штатам вигідно, щоб Ізраїль була сильна країна і якимось чином могла забезпечити свою безпеку. Так само, таким же чином, їм теоретично вигідно, щоб Україна стала теж обороноздатною. Чому, наприклад, в Ізраїлі там в десятки разів більше допомога йде, а у нас в десятки разів менше? Ну, я все-таки б не порівнював Україну і Ізраїль в такому плані. Ми дуже різнимось, десь в якихось речах ми сходимося, дійсно, в принципі, ми себе вважаємо певним фортпостом між Росією і, ну, умовно, вільним демократичним світом. Головне, щоб ще і весь світ вважав нас таким фортпостом. Однак ми ж іноді заграємось, ми думаємо, що все вращається навколо України, однак воно відбувається. Сполучені Штати, тобто у Ізраїля дуже велике лобі
єврейські лобби в Сполучених Штатах Америки, і ми про це теж повинні говорити. Плюс Ізраїль дійсно є форпостом на Ближньому Сході Сполучених Штатів. І тому там зійшлися якраз такі і економічні, бізнесові, і геополітичні інтереси, про які казала колега. На превеликий жаль, Україна ніяк не зможе використати своє географічне положення, свої можливості для того, щоб бути цікавими для великих гравців, яких ви сказали, Сполучені Штати, Європа. Тут є такий певний ринок, коли країни повинні конкурувати за це право. А ви світ ринок, ну по-другому нічого. Отримувати допомогу в зброї. Ну, якщо ми далі будемо думати, що от Україна, тому що ми такі гарні, ми співаємо гарні пісні, тому нам всі будуть допомагати, то ніколи цього не буде. Ми повинні показати Сполученим Штатам, Європейському Союзу, а чим ми їм цікаві. От як би мені це не подобалося, але Росія показує це. Ми розуміємо, що Росія – це величезний ринок. Ми розуміємо, що Сполучені Штати менше, може, трохи. Але і Європа, і та ж Франція, Німеччина дуже бізнес їх втрачає від того, що є певні санкції, що вони нормально не можуть торгувати з ними, що вони нормально не можуть розвивати ці відносини. І Сполучені Штати, і Європа розуміють, що чим далі вони будуть відтісняти Росію, тим більше вона буде наближатися до Китаю. Вони не хочуть, щоб Китай і Росія створили отакий політичний союз проти Заходу. Ну, вони ж мислять стратегічно, вони ж думають не на 2, не на 3, не на 5 років, вони ж мають на 10, на 15 років. Але... Ми пам'ятаємо, як Німеччина, ось зараз два великі гіганти авіа, це Боїнг і Аербас. Ми пам'ятаємо, як створився Аербас. Коли Месершміт, німці зрозуміли, що вони нічого не можуть контролювати з Боїнгом, там, по-моєму, 68-й рік, я не пам'ятаю, вони створили консорціум, запропонували і Парижу, і Лондону в 74-му році перший Аербас, і зараз вони конкурують. Тобто, ну, світ, він глобальний, не можна жити десь окремо. І ми це повинні теж розуміти. Я постійно кажу, якщо ми думаємо, що НАТО приїде і буде нас захищати, не будуть вони захищати. Ми повинні будувати свою армію, ми повинні будувати свою економіку. Коли в нас буде, а й тоді нам будуть допомагати. А коли зараз про Україну кажуть, там бокс, корупція, і що, там ще якась там третя річ, все, і більше про Україну нічого не кажуть, так як ми хочемо, щоб нас поважали? А хто, з вашої точки зору, має стати таким локомотивом розвитку України? Олігархи зі своїми корпораціями? Адже ми знаємо, що державні підприємства нас дуже критикують, бо вони, з точки зору там, того ж Гончарука, дуже погано працюють, і там є поле для корупції, а от все ж таки структури, які комерційні, з його точки зору, дуже добре працюють. З вашої точки зору, повинні олігархи бути цим локомотивом розвитку України, якщо ми будемо говорити про там промисловість та сильну економіку? Ну, ви знаєте, таке важке і неоднозначне таке питання, то він не може дати однозначну відповідь на нього, тому що... Це ж не будуть закордонні корпорації? Ну, ми розуміємо, що дійсно за 28 років останніх, ну, ми таку вже побудували тут олігархічну певну систему, і ще, знаєте, як я люблю казати, що Кучма прийняв посткомуністичну державу, а віддав олігархічну державу. Дійсно, ми б всім хотіли, щоб у нас не керували олігархи, щоб вони не замовляли музику, як відбувається зараз. Я думаю, що це повинен бути такий мікс. Дійсно, ну, може, такі трохи розові мрії в мене, але я все-таки сподіваюся, що олігархи будуть змушені думати і не тільки о своєму майбутньому, а й майбутньому країни. Тому що ну, на даний момент ми знову ж ми бігаємо постійно по колу, ми не можемо ніяко вирватися цього замкнутого колу. Ну, зараз люди проголосували за Зеленського, в нього була надія. Але ми бачимо, що поки ця надія не справджується. Тому що люди, наприклад, великий жаль, думають, що от вони прийшли, кинули бюлетень в урну і все. От вони на 5 років виконали свою справу. Я постійно кажу інше, що от тільки після того, як ви будете платити безпосередньо і наймати ту людину, яка буде там представляти ваші інтереси, вона буде відпрацьовувати ті гроші. А поки цій людині гроші дають олігархи, вона буде відпрацьовувати гроші олігархів. Тобто це така велика дискусія, я навіть не можу так коротко і однозначно відповісти. Але на даній ситуації дійсно нам треба залучати іноземний бізнес. Тут ми цепляємося за війну, а тут ми цепляємося за корупцію, тому що інвестиції не хочуть йти. Дійсно, наші олігархи, ми вже говорили про пана Коломойського, вони теж не хочуть дуже запускати сюди і іноземний бізнес, тому що відчувають конкуренцію. Ну, таке важке питання. Дякую. Пані Юлія, чи можливо залучити, наприклад, іноземні корпорації для того, щоб вони розвивали промисловість України і позитивно впливали на економічні процеси в Україні?
Теоретично, можливо, практично дуже складно на сьогоднішній день. Передусім, дійсно, через те, що йде війна. І як би нам тут не розказували, що іноземні корпорації готові інвестувати в Україну, бо тут високий відсоток рентабельності на венчурний капітал, порівняно там з західним світом. В принципі, якщо розмовляти з самими цими представниками цих корпорацій, вони говорять, поки йде війна, жодна людина з здоровим глуздом не буде вкладати гроші, особливо там у східну частину України, тому що невідомо, що буде завтра. Хто гарантує, що не буде, перепрошую, там, наступу, і ці території чи ці підприємства не будуть націоналізовані умовно. От такий самий спосіб, те, що сталося з тими підприємствами українськими, які опинилися зараз на непідконтрольних територіях. Тому є просто реальний світ, є теоретичний бажаний світ. Якщо ми говоримо про теоретичний бажаний світ, от якраз уява нашого прем'єр-міністра концентрується довкола цього. Тому що навіть той самий закон про землю в тому числі приймався з розрахунку того, що західні компанії будуть сюди заводити свої капітали, в тому числі там мати якусь частку власності і на земельний ресурс, і відповідно вони будуть більш зацікавлені боронити свої інвестиції, і це буде гарантія від там вторгнення Російської Федерації. Ну, лунав такий аргумент, як цілком життєздатний, в тому числі там серед тих 15 аргументів, які в листівках у Верховній Раді гуляли вчора під час прийняття цього закону. І третій момент, найбільш головний, який блокує, власне, перехід цієї теоретичної ідеальної моделі до реального світу, це просто нежиттєздатність судової системи України. Хто може гарантувати прозорість, транспарентність, чесність цих рішень суддів, да? Якщо будуть виникати питання там по захисту прав іноземного власника. На сьогоднішній день такої ситуації не існує в країні. І поки що ми не бачимо динаміку в цьому напрямку оздоровлення судової системи. І тому нормальні, реальні бізнесмени, які б очікували вести бізнес в Україні на прозорих умовах, чесного, там, чесної конкуренції, вони просто сюди поки що не вкладають свої гроші. Які заходять капітали, то, до речі, тут так само дуже цікава картина, тому що якщо подивитися по абсолютних цифрах, то Російська Федерація досі залишається нашим найбільшим інвестором, скажімо. Угу. Да? Потім там Кіпр йде і далі країни. Але пані Мендері говорить, що ми з ними воюємо. Дивна така війна. Ну, у нас когнітивний дисонанс, це вже національна риса. І вона, на жаль, не перший рік для нас характерна. А можливо, і пані Мендель просто бреше? Чи таке не допускається? Я ж кажу, якщо людина перебуває в когнітивному дисонансі, в принципі, вона може нормально почуватися в паралельних реальностях і не відчувати якогось внутрішнього дискомфорту. З вашої точки зору, чому сталася така ситуація, коли ну, реально ми розуміємо, що дуже багато корпорацій вже давно зайшли в Україну і прекрасно себе почувають, працюють. До них чомусь ніколи не доходять рейдери, вони чомусь не чули про якісь там маніпулювання з реєстрами, таке інше. Тобто, Кока-Кола, наприклад, яка має тут заводи, там, той же Макдональдс, Нестле. Там у нас дуже багато продуктів, які випускаються з цього приводу. Немає ніяких жодних проблем цих корпорацій, ми навіть не чули. Ситуація неоднозначна. Є інший приклад, можна навести. ArcelorMittal. Були проблеми з претензіями. Так він працює досі? Ну, він працює, але останні там події з претензіями до екологічних стандартів, до яких не дотримується виробництва, там створили певний дискомфорт з інвесторами. Потім відтік капіталів тютюнових заводів іноземних корпорацій, які просто через підвищення акцизу. Так, до речі, тютюн у нас монопольно, це іноземні корпорації. Так вони ж йдуть з ринку через якраз через те, що були підвищені акцизи, да, і їм стає нерентабельним працювати. З українському народу, що це? Ну, чекайте, будьте тоді послідовним в тому, що ви говорите. Якщо ви говорите, що в нас всі корпорації працюють іноземні, в них проблем немає, давайте орієнтуватися. Ну, підвищення акцизу, чи це ж не рейдер?
рейдери, які приходять і забирають підприємства. Це не чорні там нотаріуси з співробітниками Мін'юсту, які маніпулюють з даними реєстрів і викидають власників звідти. Я маю про це на увазі. Тобто є певні проблеми, які в них просто не зачіпають їх. От що дивно. Ці компанії, це не є найбільш показовим для того, щоб орієнтуватися, куди йдуть інвестиції. В продукцію, там, виробництво продуктів швидкого харчування, фастфуд. Чи, можливо, це... Чому Toyota сюди не заходить? Чому не заходять компанії, які виробляють продукцію з високою доданою вартістю? От такі компанії мають сюди заходити. Я думаю, що ситуація, до речі, з Бурісмою для якихось потенційних іноземних інвесторів може бути гарним прикладом того, що не треба квапитися, тому що ти не знаєш, на якому боці ти опинишся, і твоя компанія, якщо поміняється влада і політична кон'юнктура, буде там, прийде команда, яка буде команда конкурентів. Дякую. Я допоможу колезі. Так. Дійсно, ті компанії, які ви назвали, ну дійсно, ну, це такі світові гранди. Ми ж розуміємо, що ми не можемо тільки на них орієнтуватися. Ну дійсно, там, якщо Coca-Cola, McDonald's, там, KFC... У них своя прокуратура, там, Ні. Я про інше хочу сказати. От ви навели приклад тютюновиробників. От якщо щось не так, вони одразу йдуть, починається розголос, і влада йде їм на зустріч. Ну, зараз ми найдемо на зустріч. Я пам'ятаю, ну, просто зараз там вже досконально не можу пригадати, там, що з Coca-Cola, вони теж було дуже багато речей, вони хотіли виводити звідси бізнес, і теж уходити, і постійно ці тьорки постійно існують. Але ми кажемо про інвестиції не тільки великих компаній, а середнього бізнесу, який не йде в Україну, тому що він не може тут вижити. От ти ж правильно колега каже. Мене кума... Чому великий може, а середній не може? В мене кума, в неї своя компанія, і один із напрямків, вони супроводжують в юридичному плані іноземні компанії, які хочуть сюди заходити. Вона мені постійно каже, ну, сюди заходять або ті, хто хочуть зловити мутну рибку в воді, яку тут можна робити. Тобто, грати по правилах, які тут існують. А якщо заходять білі компанії, вони трохи-трохи потім раз і уходять. Тому що вони не можуть. Вони просто не можуть вигравати, в них капіталу не вистачає. Вони не можуть в таких умовах працювати. Це зовсім різний рівень. Вони не хочуть втрачати свої кошти, вони не хочуть ризикувати, бо в них не такі кошти, як у Coca-Cola. Ну, от, для прикладу, щоб розуміли. Тобто, з вашої точки зору, там світові компанії такі великі Coca-Cola, вони просто хабарі дають. Ні, хабарі. Я не кажу про хабарі. Я кажу, що може вони працюють і чесно, але їх ніхто не буде чіпати. Тому що розуміють, що взяти Coca-Cola, вигнати з України, то це буде такий великий крест. Тож сюди не тільки не одна компанія не приїде, сюди і не один іноземець не приїде в Україну, якщо буде це. Ну, ми ж повинні це теж розуміти. Але про таких компаній, ну скільки? Ну, на пальцях двох рук можна їх порахувати. Ну, давайте так по великому рахунку. Щоб проаналізувати ринок, це окрема тема окремої передачі. Ну, я ж про це вам кажу. Ну, в нас ж їх не сотня. Ну, правильно, коли я кажу. Ну, чому не йде Toyota сюди? Чому в Росії, з якою ми воюємо, є Toyota і випускає автомобілі під Калінінградом, під Петербургом, там десь стоїть. Чому навіть там дуже цікава історія, тому що тоді все ж таки від країни були їм надані певні гарантії, їм надані були певні льготи, їм надані були певні зобов'язання і їм надані певний ринок їм було надано, і вони дуже сильно підвищили, щоб невигідно було десь в іншій країні ці автомобілі виробляти. Тобто сприяння наземному бізнесу. Тобто навіть не сприяння, а якимось чином змушування закордонних компаній робити заводи на території Російської Федерації, і навіть більше, з кожним роком повинно в машині бути більше процентів, які виробляються у середині країни. Тобто дуже такий нормальний, адекватний підход, коли країна у зв'язку з роботою цим інвестором міжнародним, вона залучає його технології і планомірно інвестор закордонний робить цю цепочку товарів прямо у середині країни. Це дуже вигідний підход. І чому його в Україні не роблять?
Ну, от бачите, ви саме даєте відповідь, тому що це не роблять, тому і сюди не приходять інвестори. Ну, тут є дуже багато, це знову жарт. Тут є багато, на мій погляд, проблем чи підводних каменів. Ну, по-перше, той олігархів, про які ми з вами говорили, ми почали казати про автомобілі будувати. Ну, чому сюди не заходять? Ну, тому що дійсно Порошенка, компанії, всім іншим було вигідно брати з брати. Я пам'ятаю, 10 років назад, тут «Укравто» під Києвом на Корчева, там це Васадзе, наскільки я пам'ятаю, вотчина Васадзе, який був тоді в блокі Юлії Тимошенко. І вони тоді ж пробили оцю поправку, вони завозили сюди китайські оці чері, оцю от консервну банку, прикручували колесами, кидали туди цей бензобак і все. Це вважалось вироблено в Україні, і вони під ці льготи попадали, і все аж гайше міло. Я пам'ятаю, коли цю поправку прибирали, там «Укравто», всі поля були забиті цими черями, вони їх понавозили, а потім продавали, мабуть, півроку. Тому і не приходить, тому що під кожного у нас пишуться свої закони. Зараз ви думаєте, краще? От зараз підприємці бунтують по ФОПам ситуації. Я з ними зустрічався, буквально вівторок розмовляв. Вони кажуть, ну окей, ввели касові апарати. А чому касові апарати не ввели для театральних квитків чи концертних квитків? А чому не ввели касові апарати для авіаквитків? Ну от вони задають це питання. Тобто вони кажуть, тут лобіюєте, тут лобіюєте. Ну тобто залишили все. Тому не йде сюди інвестор. Тому що для того, щоб прийти, треба, щоб хтось лобіював. Ще просто два моменти до цієї дискусії. Приклад Ікея, яка заходила на ринок і вийшла, тому що вони не могли працювати в умовах високих корупційних ризиків. Був скандал з цього приводу. І другий приклад – Мотор Січ, китайський файл, який зараз завис через геополітичні ігри, і що буде на виході, ніхто не знає. Це окрема цікава історія, коли зі Сполучених Штатів вирішили, що китайці не мають права купити українські підприємства. Ну, це питання до суверенітету, там, України, незалежності. Це може бути питання до Сполучених Штатів, але до нас питання. Це мотивує західних інвесторів солідних? Ні, це якраз питання саме до українців. Ну, так це ж свіжий приклад якраз, те, що зараз відбувається. Така ситуація, в принципі, могла бути. І в нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Так, вітаємо вас. Это пенсионер Юрий Скардона. От у мене Юлія Смоловської такий вопрос. От, во-первых, ви говорите, що ви воюєте з Росією, хоча юридично нету ніякої війни. Що Росія така дурна, що на самій восточній границі напала, де 2000 кілометрів, хоча очень большой промежуток границ. Это раз. И вот вы сваливаете на войну, что война виновата. А не виноваты ли вы сами, где на железной дороге миллионные заработки руководителей? Сейчас министр обороны литовец требует 18 миллионов заработок. Вот. А газ миллионные заработки. Не вот это вина. Что у вас коррупция такая? Зрозуміло ваше питання, пані Юлія. Не совсем понятен вопрос, но попробую сориентироваться. Никто не говорит, что с Россией нету противостояния конфликта. Никто этого не отрицает. То, что Россия пользуется незащищенностью значительной части нашей границы на востоке, это тоже понятно. И очередная нота протеста нашего МИДа по поводу гуманитарного конвоя нам напоминание о том, насколько мы уязвимы на этом участке и что этот вопрос быстро не решится, даже теми договоренностями по точечному разведению сил на линии разграничения. Раз. Второе, по поводу что там был за вопрос? Ну, по поводу коррупционной составляющей настолько то, что мы все на войну списываем, да, а здесь другие вопросы и там привлечение, да, иностранных специалистов управлять нашими компаниями. Здесь тоже, наверное, вы меня не совсем правильно поняли. Я не списываю все на войну. Я просто объясняю сейчас, почему при нынешних обстоятельствах иностранные инвесторы нормально сюда не зайдут. И если мы говорим об этих западных менеджерах, у меня очень критическое отношение к этому десанту, поскольку у этих людей по определению нет ответственности за результаты. Потому что они сегодня здесь, завтра они там. Да? Кто-то из наших политиков, мы знаем, кто очень хорошо использовал термин «гастролеры». Вот, наверное, к сожалению, можно в такой негативной коннотации это использовать. Дякую, и идем далее. Вон приняли...
В ООН прийняли проєкт резолюції щодо Криму. Вперше у документі застосовується термін «агресія» та вводяться нові положення і вимоги до Росії. Захоплення Криму є незаконним і таким, що порушує міжнародне право. Території мають бути негайно повернуті, йдеться у документі. Ініціатором резолюції виступила Україна, що і ще близько 40 країн є співавторами документа. За процедурою текст резолюції, схвалений комітетом, винесуть на розгляд Генеральної асамблеї у грудні. Пане Максиму, як з вашої точки зору, яка доля цього документа? Адже ми знаємо, що все одно у Росії є право вето в ООН і немає ніяких перспектив, що вона його не застосує. Ну, ви самі відповідаєте на це питання. Звісно, Росія буде до самого свого останнього кінця застосовувати цю вето, і те, що буде стосуватися резолюції, які стосуються України, які стосуються Криму. Але мене, чесно кажучи, трохи дратує інше, коли Росія підтримує пан Лукашенко і Білорусь, коли він сюди приїжджав і катався з Зеленським в Житомирську область, наскільки я пам'ятаю, він так розсипався в компліментах. І казав, що він наскільки він любить Україну і наскільки він такий щирий друг, товариш і послідовний для України. Оце мене, чесно кажучи, більше турбує. А якщо ж казати по суті, ну дійсно ситуація з Кримом навряд чи вирішиться найближчим часом. Ну це довгострокова ситуація. У нас немає стратегії. У нас немає стратегії повернення Криму. Ну як, до речі, Донбасу, ми з вами вже в цій студії це обговорювали. І це дійсно проблема. Ну давайте покладемо руку на серце. Ніхто не знає. Ніхто не знає, коли повернеться Крим і як його повертати. Ми бачимо, що в Росії демократія закінчується якраз на питанні Криму. Навіть якщо брати того Навального, може він і в опозиції до пана Путіна. Тільки стає питання Криму, він теж каже, що Крим наш і все інше. Ну, дійсно проблема. Дякую. Пані Юлія, як з вашої точки зору, чому Україні і Україна ініціює такий документ, який одразу буде накладено на нього право вето, і вони про це прекрасно знають. Тобто це таке намагання показати українцям, що Україна щось робить на міжнародній арені, просто для цього чи як? Ну, як це пояснити? Ні, ну тут не буде накладено право вето, тому що це не документ, який розглядається в рамках Ради безпеки ООН. Це документ, тоді яка його юридична сила? Юридична сила, він приймається резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Тобто це та конфігурація країн, які виступили за і проти, вона, в принципі, дозволяє припустити, що документ буде ухвалений. Його цінність в тому, що, принаймні, так, дійсно, ніхто не знає. І мало хто на сьогоднішній день відверто про це говорить, що ми не знаємо, що робити з Кримом, і яким чином його повернути, і коли це буде. Однак, для того, щоб це питання не було відкладене там у шухляду, дипломатія має періодично, принаймні, хоча б у форматі таких резолюцій, привертати увагу до цієї проблеми, до анексії Криму і мати можливість на будь-яких міжнародних майданчиках, хоча б у формі таких резолюцій, які не мають жодної юридичної сили, вони не впливають на країни, не мають примусової дії для тієї ж самої Російської Федерації. Хоча в сукупності з тим самим рішенням Міжнародного суду в Гаазі, те, що зараз якраз було ухвалено рішення про відповідність компетенції цього суду у питаннях позовів України щодо Росії у контексті якраз утисків на національне населення Криму, то ці речі можуть спрацювати. Однак це питання там перспективи не раніше, ніж 5 років, в ближчій перспективі. Що я хочу привернути увагу до цієї резолюції – і розвинути цю тезу, що ви почали говорити про Білорусь. Там дуже цікава вибірка країн, які проголосували проти. І окрім Білорусі, до цієї групи належить і Казахстан, колишній президент, який зараз виступив з ініціативою стати таким майданчиком, нейтральним майданчиком для переговорів між президентом України і президентом Росії. Тоді виникає питання. До речі, Казахстан постійно голосує якраз не на підтримку України, а проти, навіть не утримується. І тоді виникає питання щодо неупередженості цих країн, наскільки їх можна розглядати як умовно там посередників з братських колишніх республік, які готові стати медіатором. Ну, посередники в такому випадку не голосують. А я от не знаю, як голосувала Франція та Німеччина, які є посередниками. Вони голосували за цю резолюцію
І, до речі, треба віддати належне українській дипломатії. Вона правильно працює, оскільки залучає багато країн в якості розробників проєкту резолюції. І в нас за цю резолюцію відповідало близько 37 країн. Тобто вже за визначенням в нас була достатньо велика група підтримки цієї резолюції. Ми отримали там 67 голосів. Динаміка не дуже зменшується, що нормально. Тому, в принципі, я думаю, що резолюція буде прийнята. Дякую. І за мить до інших тем. Кремль висунув нові умови зустрічі Нормандської четвірки. За словами президента Росії Володимира Путіна, зустрічатись з лідерами України, Німеччини та Франції без продовження закону про особливий статус Донбасу не бачить сенсу і назвав це ключовою умовою. Таку заяву Путін зробив після саміту БРІКС. Ми слухаємо теж від перших лиць України о том, что может быть принят другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Ведь это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Зустріч глав держав Німеччини, Франції, України та Росії відбудеться 9 грудня в Парижі. Про це повідомили в адміністрації президента Франції. Ну, тобто, дивна ситуація, я вважаю. Пані Максимо, як ви можете її прокоментувати? І чи така заява Путіна не є так провокаційна для того, щоб змусити Зеленського все ж таки продовжити цей закон про особливий статус? Та ні, Путін постійно веде таку політику, ця гра, як пам'ятаєте, «Бережись автомобіля». Ти убігаєш, я доганяю, він і далі її буде проводити таку політику. Ну, після того, навіть якщо буде прийнятий закон про особливий статус, будуть висунені ще якісь умови, там скажуть, що там, а ви не погодили його там з лідерами цих недореспублік, які там на сході України зараз є. Тому це політика Російської Федерації. А що йому треба затягувати? Тому що зараз та ситуація, в якій знаходиться Росія, хоча багато людей каже, що санкції, в принципі, впливають. Однак є дуже різні думки з цього приводу. Ну, поки жирового запасу у Росії вистачає, поки ціни на нефть і газ знаходяться, скажімо так, на нормальному рівні. Оці нафтодолари можна якось переживати. Плюс ми ж розуміємо, що скармлювання російському електорату історії про Велику імперію, я вибачаюсь, не треба там дуже багато продуктів і всього іншого. Головне, що Крим наш, да, там Росія вперед і все. Ну, в ці ігри він не грає давно і буде продовжувати далі грати. Ну, але рівень життя все одно в Росії більше, ніж в Україні. Давайте не плутати там Пітер і Москву. Давайте подивимось там, вийдемо за Урал, наприклад, і подивимось, який там рівень життя. Якщо все ж таки ви виїхати за Київ та там Харків, Одесу, давайте, ми ж теж побачимо. Зараз, в принципі, не ця тема, я її не буду порівнювати, тому що тут дійсно треба підходити з цифрами професіонально. Там рівень ціни на продукти такий, там рівень зарплат такий. Тобто весь таку дискусію. Зараз ми можемо з вами на рівні оціночних суджень, де краще, а де гірше. Однак, якщо казати про подальшу політику, він, звісно, буде далі тягнути, далі буде відтягувати цей процес. Ми не готові зараз обговорювати особливий статус. Зеленський про це заявляв, і заявляли представники Франції, «Слуги народу», що вони навіть не садилися його писати ще, цей закон. Путін же, ну, звичайно, це чує. Тому він каже, ну, от напишете про особливий статус, тоді будемо щось говорити. Ну, це політика Росії. Я не знаю, що там далі ще коментувати. Добре, зрозуміло, пане Юлія. Як ви вважаєте, все ж таки, ну, повинна Україна хоча б написати цей закон, якщо вона хоче змінити його, якщо вона не хоче продовжувати той, який був, для того, щоб хоча б лідери Нормандської четвірки могли з ним ознайомитися? По-перше, це внутрішня справа України.
писання закону, і немає Зеленський узгоджувати його, ну, принаймні, за логікою, да, суверенної держави, він не має узгоджувати цей закон з лідерами Нормандської четвірки, і особливо під час... Ну, хоча б проінформувати, що він існує в конкретній редакції. По-перше, давайте так, по частинах. Перше, принаймні, зустріч на сьогоднішній день підтверджена, 9 грудня визначена дата, це означає, що Франція узгодила це з Російською Федерацією. В тому числі, інакше дата не фігурувала. З іншого боку, всі висловилися щодо цієї зустрічі, крім російської сторони. Вона поки тримає інтригу станом на цей момент, як я їхала в студію. Тому подивимося, яка буде реакція. Для української сторони, до речі, ще невідомо, що краще – продовжувати чинний закон чи опрацьовувати новий, тому що він так чи інакше вважається таким, що є прийнятним для російської сторони. Вона не наполягає, щоб ми його зараз узгоджували з представниками так званих ЛНР, ДНР, те, що ми не визнаємо. Хоча за Мінськими угодами ми маємо параметри такого закону узгоджувати з представниками так званих ЛНР, ДНР. Є це зафіксовано в Мінських угодах. Тому, напевне, для того ж Зеленського краще продовжити цей закон на певний термін, тому що все одно він не активований, цей закон. Він начебто є, але він не діє, оскільки всі ті положення, які стосуються прав, автономних прав відокремлених територій, набувають чинності тільки після проведення виборів на цих територіях. У нас навіть ще й гадки немає, і дати немає, коли ці вибори можуть бути проведені. Тому тут є багато невизначеності, які Україна може використати на свою користь. Зараз вона буде говорити про опрацювання нового закону, що може просто поставити, заблокувати будь-які переговори і контакти, в тому і нормандському форматі, взагалі будь-які контакти з російською стороною. Тому поки що стратегічно, тактично правильно було б не коментувати цю тему і не піднімати питання там написання нового закону. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. У мене, звісно, є свої зображення насчет переговорів з Путіним України, але не в ефірі об этом. Я хотів вернутися до тієї чому теми. От я недавно смотрел по телевізору про аварійність на дорогах полвисокая, і это там борються з этой аварійністю. Ну, мене что-то поразило, що зразу ввели штрафи за там нету для дітвори. От кресел, от это. Вибачаюся, а сформулюйте своє запитання, тому що мало часу залишилось до кінця ефіру. А чому не ввели, наприклад, тих, хто права видають водителям, чому не ввели, наприклад, 50%, хай ця школа, яка не навчила їздити, компенсує розходи. От це мені цікаво. Так, зрозуміло. Пане Максиме, як ви вважаєте, що... Ну, такий перехід від Путіна нормандської четверки до дитячих кресел, і до школ, до автошкол. Це теж хвилює наших глядачів. Ні, ну, звісно, дуже багато пропозицій, дуже таких слушних пропозицій, я так думаю, виникає в результаті телефонних дзвінків. Ну, чому? Я думаю, ви краще мене це все краще знаєте. Ну, по-перше, корупція – раз. По-друге, не завжди ті чиновники, які приходять до влади, люди, ну, в першу чергу вважають, що треба щось змінити для вас, а не для себе. Дуже багато різних моментів, які на це вплинуть. Але я хотів би все-таки прореагувати про те, що казала Юля. От, на мой погляд, для нас саме про нормандський формат це зрозуміло, Зеленському дуже важливо зараз поїхати і зустрітися з Путіним. От він покладає дуже великі надії на це. А чому? Можливо, краще йому затягнути сроки. Тому що він вважає, що він там з ним зустрінеться, я не знаю, може розкаже якийсь жарт 95-го кварталу, а хмуріти його. Ну, я не знаю, на що він, мені дуже важко сказати. Але він людина із артистичного цеху, він людина іскусства, він трохи по-іншому це все сприває. Може, в нього і вийде. Я, от, чесно кажучи, дуже хотів би вірити і побажати йому, щоб в нього вийшло. Але, повертаючись на грішню землю, ми розуміємо, що там результату практично ніякого не буде. З іншого боку, у нас є червоні лінії. Тому нам треба зараз говорити не про особливий статус, я вже повторюю, щоб там далі не було, Путін буде виставляти інші умови. Тому що саме головне для Путіна – провести там вибори, залишити вплив на цю територію і всунути її в Україну.
Ми на це ніколи не підемо. Подалі червона лінія, про яку заявляв президент, що під дулом автоматів не можна їх там проводити вибори. Тому нам треба вирішувати з мінськими домовленостями зараз в першу чергу питання. Бо ми впираємося в них. Який би ми статус тут не надали цим територіям, ми впираємося в вибори. От що з цим робити? Оте треба вирішувати. А чому, як ви вважаєте, чому так сталося, що Зеленський не може поїхати до Росії, до Путіна, і вирішити це питання перед навіть зустрічю в мінському форматі? Чому саме у мінському форматі треба щось вирішувати? Чому не можна просто поїхати до російського президента і не підготувати вже якесь рішення на мінську зустріч? Ну, ми, з вашої точки зору. Пам'ятаєте, всередині бесіди ви проводили порівняння між Ізраїлем і Україною. От Ізраїль поважає себе. Ну, Ізраїль веде себе як держава. От Україна повинна так вести. Вигідно, підожди. Коли були російський літак, вони взяли та поїхали до Москви делегацію. Ні, підожди. Ну, тобто це ніяких там проблем, в них цього не було. Я кажу трошки про інше. А з чим Зеленському їхати до Путіна? От скажіть мені, от з чим їхати? Просто поїхати в Москву поговорити? Ну, так можна в нормандському форматі, не на нейтральному майданчику. От розумієте, якщо був би певний план, з яким можна було розмовляти, це одна історія. Якщо були би пропозиції від Росії, після яких ми розуміли, що вона готова йти на якийсь компроміс. Росія не піде на компроміс ніякий. Чого туди їхати? Про що розмовляти? Дякую, дякую. І я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. І на завершення хочу привітати усіх причетних із прийдешнім днем радіо та телебачення. А студентам бажаю чудової святкової неділі. Зустрінемось наступного понеділка рівно о 18:00. Усі програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.